А давайте разом приготуємо маринований виноград, щоб він був схожий на маслини. Спочатку приготуємо маринад. Для цього візьмемо цукор і сіль і розведемо в 1 літр води. Далі беремо виноград і кожну бубочку відділяємо. Далі беремо 70 мл яблучного оцту, додаємо до маринаду і гарно все розмішуємо. Знімаємо з вогню, стерилізуємо банку. Після цього в стерилізовані банки вкладаємо корицю, перець, гвоздику і, можливо, все, що ви захочете. Закладаємо виноград помитий, заливаємо гарячим маринадом. І закриваємо кришкою.